первый прилет 12 апреля на день космонавтики. Вот он. Это первый. Мы в гараже, то есть в подвале были, перешли, когда закончился обстрел, посидели. Тут второй прилет, вот, второй возле бассейна. Внаслідок обстрілів згоріла автівка. Дочекавшись ранку, разом з сестрою перейшли жити в будинок родички, яка нині живе у Франції. Пізніше дізналися і про інші руйнації. Третій прильот ззаді кухні, угол снесло. Четвертий вот, прямой в котельню. Загалом, розповідає чоловік, було 8 прильотів. А так ми в сусідів кушати готовили, свою побиту плиту перенесли. Хоч вона побита, але працює. Юрій говорить, були думки виїхати, адже в Миколаєві живе його донька, але все ж вирішив залишитися. А в нас багато собак було. Не хотілося бросати, сестра не захотіла. Ну, я вже теж згодився, куди я поїду. Буду вже з нею тут. Маму то ми відправили в Кременчук. Його сестра розповідає, з болем дивиться на будинок. Весь час прожили в Новомиколаївці і не могли подумати, що з часом стануть свідками справжнього Армагеддону. До повномасштабної війни бралися за різні підробітки. Нині отримують допомогу від волонтерів та місцевої влади. Тому що мені на цю вулицю приходило їсти, готують, сестри газу нема. А я у сусіда там їсти готувала собаками нам, бо собак покидали. У сестра хоче продавати свою хату в сентябрі місяці. А ви тоді... А нам я не знаю, куди нам. За час військової агресії на території Новомиколаївського старостинського округу пошкоджено всього 148 будинків. Із них 135 в селі Новомиколаївка. На даний час люди своїми силами те, що могли більш-менш непошкоджено, підремонтували. Нам громада і благодійні фонди виділяли будматеріали, де входили туди дошки, рейки. З 6 березня в Новомиколаївці працює комісія, яка оглядає будинки та складає акти про обстеження, аби в майбутньому люди могли розраховувати на компенсації. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.